Добрий день. Ми є компанія Fishing Forever. Представляємо декілька угорських фірм. Провідних і Марсель видає, це Бельгія. Хочемо представити новинки. Новинки по угорській фірмі Тімар. Це серія Feeder Guru. Це є натуральна серія, яка складається з 100% натуральних інгредієнтів, що можна навіть вживати не тільки рибам, але навіть і людині. Вона не є, немає в неї ніякої хімії, є точно 100% натуральний продукт. Є велика різновидність різних прикормок методних, флет метод, є різна різновидність, багато різновидностей пелетів, які досить ароматизовані і цікаві на вкус. Є нова серія флюо-ліквіди, флюо-спреї. Є нова серія кукурузи, плаваючої кукурузи, ароматизованої, і яка є плаваюча, є міні і є велика кукуруза. Також є білочан, серія білочан. Це ферментовані креветки різних ароматизаторів. І дуже великий спектр появився різних насадочних пелетів, мікропелетів і м'яких пелетів, які йдуть прямо на живку, на крючок. Далі є зразу набори, які досить легкі в користуванні. Ще також ми хочемо показати, які є новинки із серії і фірми «Халдорадо». Добрий день, мене звати Ігор, я представляю торгову компанію «Халдорадо», яка є виробником прикормок, насадок для ловлі карпових риб, в особливості карп. Хотів вас ознайомити із новинками даної фірми. Цього року компанія «Халдорадо» нарешті випустила пеліс, до якого йшла 2 роки. Це пеліс флюо серія для холодної води. І є синього кольору, і смак, і колір, вони доходили 2 роки до цього. Нарешті вони вийшли. Це доповнення до основної серії плаваючих насадочних пелісів. Слідуюча новинка даної компанії, хочу представити серію ферментованого пеліса, який зустрічається насадочного. Це так само доповнення до ферментації, яка була ізначально давно випущена цією компанією. 6 смаків, 6 насадок. Слідуюча новинка із даної компанії – це катушка. Катушка розроблена самим Домі Габаром, є з байтранером, випускається вона в 4 діаметрах – 6000, 5000, 4000. Дана катушка випущена, бюджет, роздріб в районі 900 гривень, 900 з копійками, це якщо брати 6000 модель. 4000 однозначно буде дешевше. Для нашого ринку це якраз підходяще. Двойна кліпса. Байтранер, магнітний кормус, мінімальність люфтів. Фріксон працює, все ідеально. Катушка супер, бомба на цю цінову категорію, обалденно. Далі з новинок хотів представити кукуруза. Кукуруза була випущена минулим роком, це в діаметрі 10-12 мм.
плаваюча силіконова. Цього року випущена насадка – це опариш, більша кукуруза – це діаметр 15 мм і тигровий оріх. Гамма смаків, якщо взяти всю серію силіконової кукурузи, вона розрізняється, що одинакових смаків ви не зустрінете ні в одній серії. Так само додавлена серія флюо прикормкою «Чорна сила». Так само додавлений мікропелет флюо цієї ж «Чорної сили». Це прикормка для холодної води. Флюо арома і флюо есенція. Це от іменно для холодної води, це весна-осінь, прикормка вже ловила, в нас на Закарпатті спортсмени користуються, вже ловили багато карпів. Слідуюча з новинок – це добавка до бойлової серії. Була розроблена гамма сиропів, тобто є 7 видів бойлів, так само додавали серію сиропів до бойлів.